смайл. Саме це слово стало основою для загальновідомої назви спеціальних символів, що покликані передавати почуття й емоції під час інтерактивного спілкування. Смайлик святкує свій день народження. В перекладі з англійської означає посмішка. І якщо зараз вигадано безліч смайликів для позначення всіх видів емоцій – радості, смутку, здивування, подиву, злості, то перший, власне, був просто усміхненою мордочкою, що складається з двокрапки, тире і закриваючої дужки. Великої популярності смайлик набув в першу чергу серед студентів, адже кілька елементарних символів дали можливість спілкуватися практично без слів. Втім, нерідко люди все ж віддають перевагу так званому сухому електронному спілкуванню. В принципі, просто прописуватись. Можна такі наклейки, смайлики, це дуже якось, я не знаю, ну багатьом настрій піднімає просто і все. Я просто переписками не користуюсь. Смайлики, щоб передати якісь свої емоції, коли спілкуєшся з людьми. Ну я переписуюся, просто мені більше можу виразити іншими словами, не обов'язково смайликами. Смайлик, безсумнівно, чудовий винахід, який допомагає краще передати емоційне забарвлення текстового повідомлення, кажуть психологи. Іноді саме ці кілька закорючок змушують людей посміхатися чи сумувати. В звичайному щоденному спілкуванні дуже великий відсоток передачі інформації беруть на себе жести, міміка, вираз обличчя, інтонація голосу, те, що називається невербальними засобами. В електронному спілкуванні такої можливості немає, тому багато з чого не можна висловити емоційно, доводиться виражати дужками, поєднаними дужками. Автор смайлика – американський художник Харві Бол. Саме він намалював символ радості для однієї зі страхових компаній Сполучених Штатів Америки. З часом веселе обличчя навчилося дивуватися, злитися і навіть плакати. Так смайлик перекочував в інтернет. Перший він з'явився понад 30 років тому на дошці електронних оголошень завдяки американському професорові Фалману. Мар'яна Гринечко, Олександр Литвиненко. Новини на Вежі.